зажадав, щоб з Курської області витиснули супротивника. Президент Росії Володимир Путін зібрав нараду щодо ситуації у прикордонних з Україною регіонах і почав вимагати витіснити українські війська з Курської області. Про це російський диктатор заявив на нараді. Зі слів Путіна, після того, як російським військам вдасться це зробити, необхідно буде забезпечити надійне прикриття російського кордону. Він також пообіцяв відповідь Україні за атаку Курської області та зазначив, що російська армія досягне усіх цілей. Згідно з версією російського диктатора, метою нападу ЗСУ на Курську область є спроба зупинити наступ окупаційного угрупування РФ на сході України, а також нібито Україна намагалася посіяти ворожнечу, розбрат у суспільстві, злякати людей та зруйнувати їхню єдність. Крім того, він вважає, що Київ цією атакою хоче покращити свої переговорні позиції у майбутньому, коли справа дійде до укладення миру. При цьому диктатор натякнув, що не збирає вести переговори про мир з Україною. Про які переговори взагалі може йтися з людьми, які без розбору завдають ударів по мирних людях, по цивільній інфраструктурі або намагаються створити загрози для об'єктів ядерної енергетики? За словами Путіна, Київ продовжить спроби дестабілізації у прикордонних регіонах Росії, у тому числі у Брянській області. Тим часом губернатор Курської області Олексій Смирнов, який також був на нараді, повідомив, що глибина проникнення на територію регіону становить 12 кілометрів, а ширина фронту – 40 кілометрів. За його словами, під контролем українських сил у Курській області перебувають вже щонайменше 28 населених пунктів. Нагадаємо, видання «Більд» тим часом пише, що диктатор РФ Володимир Путін шокований проривом і наступом ЗСУ у Курській області. Тому, мовляв, зупинити український наступ Москва наразі не може. До слова, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російський диктатор Володимир Путін недооцінював попередні українські операції та не розглядав їх як серйозну загрозу. Там також заявили, що успішна українська операція в Курській області та потенційні майбутні вторгнення змусять Росію перерозподілити свої військові ресурси, що своєю чергою негативно вплине на ефективність їхніх дій в Україні. Нагадаємо, за даними російської влади, на 10 серпня із прикордонних районів Курської області на тлі просування ЗСУ евакуювали вже понад 76 тисяч жителів. Раніше окупанти запровадили режим контртерористичної операції на території Курської, Брянської та Білгородської областей РФ через нібито загрозу з боку України. Софія Фенко, телеканал НТА.